Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року по 6 лютого 2023 року орієнтовно склали. Особового складу близько 132 тисяч 160 осіб ліквідовано, танків 3 231, бойових броньованих машин 6 артилерійських систем 2 231, РСЗВ 461, засобів ППО 227, літаків 294. Гелікоптерів 284, автомобільної техніки та автоцистерн 5104, кораблів та катерів 18, бипола оперативно-тактичного рівня 1958, крилатих ракет 796, спеціальної техніки 203. Дані уточнюються.